На перший час у нас продукти були, а потім їжа почала закінчуватись. Нас врятувало те, що оскільки ми жили на окраїні міста, поруч були бази продуктові. У перші дні вже почалось мародерство, люди цивільні почали грабувати магазини, аптеки. Важко було пересилити себе, але потім вже, коли розуміли, що треба годувати дітей, годувати сім'ю, потрібна була їжа. Ми пішли на склади, вони були вже переважно розбомблені, спалені, але там на згарищах ми доволі цінні знахідки знаходили. Одного разу ми принесли величезну голову сира голландського, рибу ми знаходили заморожену, тобто на цьому можна було непогано триматися. З водою було складніше, тому що спочатку у хід пішов бойлер, вода з бачка унітаза, а потім пішов дощ, ми збирали воду стічну з труб, потім випав сніг. Сніг – це набагато краще, ніж дощ, тому що сніг він більш чистий. Ми збирали його з машин, ми збирали його з асфальту. Топили и пили. Дуже гарний чай виходив. Когда они находили какую-то еду или воду, я просто не верила глазам, что, как они это нашли, когда, даже все склады были разбомблены уже, они как-то это находили. Одного разу ми навіть наважились з собою взяти Захара, щоб більше води принести. До цього ми дітей намагались на вулиці не виводити, тому що там було багато загиблих людей і їх не ховали. Картина була абсурдна, абсолютно абсурдна, тому що тут дитячий майданчик, школа, дитячий садок і отак от безліч цих могил. День народження сина. Торт зробила моя мама. У нас були залишки печива, була курага, здобич. Ми називали це все здобиччю. Коли ми повертались не з порожніми руками, ми казали, ми принесли здобич. Ось курага, кілька зефірок і з консервації у мами був джем. І ось вона оце там печиво галетне, курагу, зефірки з джемом. Не знаю, вона якось все це так гарненько виклала. І навіть свічку вона знайшла. Все було по-справжньому, як треба. Був торт, була свічка. Кухня відчинилася, я дивлюсь, і там стоїть такий торт, свічка на ньому. Я одразу зрозумів, що я хочу загадати, бо це було найважливіше. І я заходжу, задуваю і надіюсь, що ця мрія здійсниться. Не було якогось такого прям грандіозного загадування, було проговорювання ось цієї фрази, що я хочу вижити і я хочу, щоб наша родина виїхала, щоб ми змогли виїхати. Коли Захар задув свічку, коли була оця фраза, що хочеться вижити, так? І чоловік каже, все, збираємось. Ми їли, доїдали цей торт і паралельно збирались. На нашій автівці було вибите скло, залишилось лише лобове скло. Були пошкоджені колеса і був пробитий паливний бак. Ми знайшли господарче мило і просто милом затерли. Шини, звісно, були спущені повністю. Сусіди, знайомі, вони допомагали, сказали, що треба поїхати або піти на підстанцію швидкої. Там залишився працювати чоловік. Він мав підтримувати роботу генератора. Для окупантів, звісно. Вони його просто не відпускали звідти. І нам сказали, ви знайдіть якусь їжу йому. І у той момент гроші не мали жодної цінності. Ніякі долари, ніякі гривні, євро, золото. Нам сказали, відвезіть йому їжу якусь, випивку і сигарети. І він вам спробує допомогти. І він нам дав каністру палива. Залишалась справа за колесами.
Ми зняли колеса з чужої машини, і на наше щастя вони підійшли до нашої автівки. Хоча до сьогодні я все одно себе корю, що, можливо, ми у когось іншого вкрали можливість виїхати з міста. И когда мы выехали, и заехали на часть Украины, тогда мне показалось, что там даже солнце светит, это как будто там даже воздух был, как чистый. Там было так классно, когда мы заехали туда. И было так приятно, когда мы заехали на первый украинский блокпост. Там люди даже не заставляли маму и папу что-то делать. И там не было такого, что что-то не то сказал, и все, уже тебя могут убить. Діти для мене – це просто герої, тому що вони дуже спокійно поводились. Ніхто не плакав, ніхто не кричав. Я дуже сподіваюся, що вони весь той період запам'ятали не як щось жахливе, а як якусь, нехай це буде пригода, випробування, трохи страшнувате випробування, трохи страшнувата пригода, але нехай краще пригода.